На горіхи від губернатора отримали прикарпатські чиновники, а все через те, що в облдержадміністрації невдоволені, як влада в районах оптимізовує гроші на зарплати бюджетникам. Саме це питання підняли на засіданні колегії ОДА. Виявилося, що в минулому році більшість вільних залишків коштів окремі райони скеровували на завершення будівництва, а не погашення заборгованості. До прикладу, в Долинському районі на ці потреби пішло лише 3% від всієї суми. Хочу доповісти, що ми ввели в експлуатацію 6 об'єктів незавершеного будівництва. Ну ви це скажете тим людям, які вийдуть перекривати дорогу. Ніхто не каже, що не потрібно вводити, закінчувати об'єкти в експлуатацію, проводити поточні ремонти. Просто треба сідати і чесно говорити людям, що будемо робити в 12-11 місяці 2017 року. Ці кошти, які повинні спрямовувати з районного бюджету на виплату заробітної плати з районного бюджету, передбачені. Державного бюджету відсутність коштів саме субвенції на медичні проблеми. Далі що? Районного бюджету ці кошти немає. В облдержадміністрації пояснюють, підняли це питання вже зараз, адже потім може бути пізно. За інформацією чиновників, субвенцій від держави, аби покрити зарплати бюджетників, як у попередні роки, вже не буде. Тому в департаменті фінансів пропонують негайно міркувати над оптимізацією. Як варіант, боротися з зарплатою в конвертах і тим самим збільшувати розмір надходжень податків в бюджети. Також не завадить впорядкувати кількість посадовців в галузі охорони здоров'я і культури. Чисельність фактично зайнятих посад у розрахунку на 10 тисяч населення ще перевищує середній показник по області у Рогатинському районі, Снятинському, Долинському, Городенківському, Верховинському, Тлумацькому, Косівському та Богородчанському. У галузі культури і мистецтва потребує покращення роботи щодо встановлення платних послуг, що надаються закладами культури, та в подальшому опрацювання їх питання переведення на самоокупність. Та не лише про зарплати. ВОДА зробили розбір польотів і щодо сміття. Обласні чиновники нарікають, Великдень вже близько, а багато територій на Прикарпатті просто захаращені відходами. Показали навіть відповідні світлини. Навіть є такі факти, що з одного населеного пункту сміття везуть на обочину десь чи на край села сусіднього, а з того навпаки, так як це між Калушом, наприклад, і Копанками ми там зафіксували те будівельне сміття, ви його бачили. Придорожніх смугах, лісосмугах кругом є і побутове, і будівельне сміття. Через тиждень після Пасхи заступники губернатора вирушать у рейд по території області, аби подивитися, чи хоч якось змінилася ситуація. А під час наступної колегії оприлюднять інформацію, де такий наведений порядок, а де ні. Іларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал 402.